Спочатку просто там я поставив пам'ятник для свого брата. Потім, щоб дізнатись, як проходили ці всі дні бойові, саме жорстокий цей бій, я почав спілкуватися з військовими, почав спілкуватися з хлопцями, які на тому місці приймали цей бій, і спілкуватися з родинами тих хлопців, які загинули там, для того, щоб дізнатися, як саме відбувалися ці події. І багато родин я зустрів, які не знали, де їхній син чи донька воювали, і вони навпаки в мене запитували і просили, щоб я їм показав. Я їм почав показувати, вони побачили, що там пам'ятничок, захотіли свій пам'ятничок. І потім я просто, ми з мамою вирішили зібрати всіх, кого ми знаємо із цих родичів, і усім розповісти історію, ту, що ми вже зібрали. Це якраз пройшло 6 місяців з дня цієї битви. І коли ми з мамою зібрали, то приїхало близько 250 людей. Ми з ними поспілкувалися, розповіли, там підготували відеоматеріали, фотоматеріали. Ну, так, просто хотіли зустріти цих, бо це з усієї України люди. І там на цьому заході я просто так пообіцяв усім, що цей бій повинен бути якось закарбований в історії, і я тут збудую меморіал. А мама, в свою чергу, додавала, що давай, може, прям музей тут зробимо. І от з тої обіцянки ми почали будувати меморіал. Тоді ще ніхто в це не вірив, просто всі приїхали розділити своє горе. А вже коли почали чути, що там може бути меморіал, і коли ми з мамою вже зробили декілька кроків, і вони зрозуміли, що це не просто слова, а дійсно там може бути меморіал, то ну, вони дуже загорілись цим. І це вже пішло так, що цей меморіал став меморіалом битви за Київ. І от я вам скажу, велика проблема щодо узаконення цього меморіалу. Як правильно? На це ніхто не звертає уваги. І з часом це буде одна з найбільших проблем по всім меморіалам України. Бо всі будують, поставили і все. Але якщо юридично неправильно оформити, то його просто з часом його просто знесуть, або навіть не знесуть, а ми не зможемо юридично за ним доглядати. Угу. От буде таке, це точно буде. І я думаю, що 90% там меморіалів з цим штовхнуться, і ми можемо їх просто загубити. Щоб цього не сталося з меморіалом, то я зараз питаюсь оформити все правильно юридично, а потім вже ці всі ідеї туди. Це повинно бути цікаво. Меморіал, ми звикли всі, що меморіал ти приходиш там і скарбіш. Да? А мені здається, що щоб було наступним поколінням цікаво, то вони повинні приходити туди з цікавістю, їх туди залучати, їх потрібно зацікавленістю. Так. Ну, от, тому такий меморіал повинен бути, щоб для діток.